У рамках візиту до Сумщини міністр охорони здоров'я України відвідав лікарню Святої Зінаїди та Сумський обласний клінічний онкологічний диспансер. Під час візитів обговорювали питання оптимізації роботи закладів області. Мені треба, щоб спроможна мережа могла забезпечити доступ, якість і безкоштовність медичної допомоги. Ви на місцях повинні оптимізувати цей ресурс і зробити так, щоб тут було 24/7 йшли виробничі процеси. Тоді так. Якщо ми там добудуємо щось, що закривається в 14:00, то це неправильний підхід. Бо там хтось не доотримує медичної допомоги. Це ваше завдання зараз, там хтось запитує сьогодні журналістів, чи на часі. На часі. Ось ваше завдання сісти і сказати, ось цей заклад повинен. І він включається в маршрути пацієнтів, і ми привозимо тут діток і реабілітацію. А ми розуміємо, що тут все безкоштовно. І батькам знаходимо де жити, бо ми привозимо тоді не тільки дитинку по екстренці, а й з родичами. Вони десь можуть тут даний період на період лікування отримати. Незважаючи на тяжкі часи, питання охорони здоров'я залишається першочерговим, і розвиток та модернізація медичної галузі не повинні зупинятись. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, подібні зустрічі є максимально результативні, співпраця з Національною службою здоров'я України триває. Під час візиту міністра охорони здоров'я до нашого міста, до нашої області, до наших лікувальних закладів, ми обговорили багато нагальних питань, які стосуються існування, розвитку медичної галузі, тому що ми розуміємо, що в такі складні часи для нашої держави, коли охорона здоров'я повинна бути на першому місці надання допомоги і військовим сьогодні, і в тому числі цивільним особам, ми не повинні припиняти в тому числі і розвиток галузі самої, її забезпечення, її існування. Ми повинні працювати 24/7, ми повинні розуміти, що сьогодні потрібна допомога і лікарям для того, щоб вони могли надавати цю допомогу. Ми обговорили проблемні питання саме роботи нашої міської дитячої лікарні Святої Зінаїди, де ми зараз з вами знаходимося. Дійсно, є проблемні моменти, місто готове допомагати, і ми знаємо, як треба вирішувати проблемні моменти даної лікарні щодо її забезпечення, щодо її функціонування, щодо її розвитку, тому що от поруч зараз зліва від мене нове приміщення реабілітації. Ми розвиваємо цей проєкт, ми його обов'язково завершимо. Обов'язково буде реабілітація такої, якої немає в усій області для наших дітей. І ми знаємо, як це зробити. Але саме ми обговорили з міністром питання із взаємовідносин з міністерством і з Національною службою здоров'я. Тому що Національна служба здоров'я забезпечує виплату заробітної плати саме таким лікарням. І проблемні моменти, які виникають, вони від нас вимагають, і в засновника міської влади вимагають те, щоб ми опрацьовували питання таким чином, щоб було спільне рішення існування лікарні і використання саме площ, користування обладнанням, збільшення кількості пакетів, кризовий 49-й пакет, щоб був для лікарні постійним. І те, що залежить від нас, крім виплати зарплати, щоб міська влада завжди цю допомогу надавала. Тож медики не залишаться без фінансування. І медична галузь не зупинятиме свого розвитку, модернізації і реформування в цілому. Росіяни продовжують тероризувати прикордоння Сумської області. Сьогодні вчергове завдали удару по Хотінській громаді. Командувач оперативно-тактичного угрупування Суми Олександр Нестеренко цю ситуацію коментує так. Сьогодні о 7:40 противник здійснив артилерійський обстріл населеного пункту Писарівка, це Хотинська громада. Значить, на даний час втрат серед особового складу цивільних та Збройних сил України немає. Є пошкодження інфраструктури, а саме було попадання в подвір'я, один будинок зруйнований і 4 подвір'я пошкоджені. Також пошкоджений трансформатор кирпичного заводу. Безпосередньо на місці події зараз працюють представники Національної поліції України, військові Збройних сил України під керівництвом голови об'єднаної територіальної громади пана Миколи Тарянника. Обстановка контрольована. Продовжуємо виконувати визначені завдання. Ну і відповідно
на придушення артилерії противника працювала, я прийняв рішення і дав команду о 7 годині 55 хвилин черговими вогневими засобами відкрити вогонь по позиціям артилерії противника, звідки вівся вогонь, з метою подавлення та знищення. Дякую за увагу, всім гарного, безпечного дня. Ситуація з теплом і електроенергією в Сумах керована. Сумський міський голова говорить, світло в обласному центрі вимикати будуть. Економія зараз надважлива. До наступного тижня це будуть аварійні відключення, з наступного – згідно з графіком. Відключення будуть. Ми намагаємося зробити і вимагаємо це і обленерго, і від Укренерго, щоб вони були планові. Тому що ми зараз разом з людьми хочемо мати інформацію, і ми готові до того, що якщо потрібно, будемо терпіти. Але ми хочемо, щоб була відповідна плановість. Тобто 2 години у мене, 2 години на сусідній вулиці, 2 години в іншому мікрорайоні, щоб у всіх було це зроблено згідно відповідних графіків. Суми продовжують поступово входити в опалювальний сезон. По Зарічному району з теплом вже майже 50% будинків. По Ковпаківському стартуватимуть з подачею з 1 листопада. У нас вже більше 300 будинків включено, підключено. Ми розгортаємо систему по всьому місту. В цьому році ми розгортаємо більш повільніше, обережно це робимо, щоб у нас не було відповідних поривів, щоб у нас менше було аварійних ситуацій. Нам дозволяється робити погода. Тому що ви бачите, що погодні умови дозволяють робити це не за 2 дні, не за 3 дні, і ми маємо на це можливість. Зарічний мікрорайон у нас іде прогнозовано, по Ковпаківському мікрорайону у нас газ для договору на газ для КППВ, він має бути з 1 листопада. Я думаю, з 1 листопада вони вже будуть безпосередньо включатися. І на сьогоднішній день ми вже констатуємо той факт, 47% будинків у нас вже з теплом. Зараз відповідна регуляція ведеться, намагаємося вийти на параметри. Робимо це повільно, робимо це обережно для того, щоб зберегти комунікації, щоб менше було аварійних пошкоджень, якщо якісь мережі при потужному включенні, можливо, не спрацювали або не витримали, вибачаюсь. Тому робимо це повільно і вимагаємо також від наших генеруючих компаній, щоб вони робили це дуже обережно, щоб менше було аварійних ситуацій, і щоб вони також разом з обслуговуючими компаніями робили це, щоб в теплопунктах були люди присутні, щоб відповідний графік одразу налаштовували, щоб дали можливість людям все ж таки коригувати свій теплоносій в своєму будинку. Ну, там, де є ІТП, це набагато проще зробити. Можна встановити відповідну температуру. Я завжди всім казав, встановлювати ІТП, тому що це економія. Ну, а там, де немає ІТП, то я думаю, що в ручному режимі, на жаль, в цьому році ми будемо більше можливості давати людям все ж таки впливати на дану ситуацію, тому що і щоб зекономити, і щоб зберегти мережу. Міський голова впевнений, суми втримаються, а питання економії для сумчан, як і для всієї країни, заступає на перший план. Чотири автомобілі з гуманітарною допомогою відправилися в Донецьку область на передову. Вантаж збирали всім миром. Депутати міської та обласної рад активно долучилися до збору допомоги військовим з Сумської області. Всі наші громадяни стали волонтерами, це дійсно так, і дійсно продемонстрували, що ми єдині, єдність духу нашого українського. Волонтери батьківщини також не залишились осторонь і вже з початку війни допомагають, допомагали і будуть допомагати. Я вдячний Пархоменку Олегу, одному з керівників волонтерів батьківщини, за те, що об'єднує всі волонтерські рухи для допомоги нашим Збройним силам України. Одну з 4 автівок залишать військовим на передовій для порятунку життя поранених. Сьогодні ми відправляємо 4 автомобілі на батальйон. Я не знаю, наскільки це можливо там озвучувати. Вони проходять, захищають нашу країну і наступають біля Донецька. Це наш 211-й батальйон, керівник майор Лаврик. Ми дуже дружимо, підтримуємо хлопців, багато хлопців наші близькі. І, звичайно, завтра ці 4 автомобілі потраплять в надійні руки. І ви бачите, що коли кинули клич, всі об'єдналися. Я дуже вдячний всім, хто приймає участь. Навіть ті 100 гривень, які люди приходять до благодійних фондів, реальних благодійних фондів, вони потрапляють до наших хлопців, наших дівчат на передку. Хотів би сказати великі слова вдячності, пошани медикам, своїм колегам, які там на нульовці
працюють в тяжких умовах, да, дуже багато і життів спасають, оперують. І окремо від себе, від нас хотів передати їм такий тактичний рюкзак, професійний, укомплектований. Дай Боже, щоб він не знадобився, як кажуть, але якщо він спасе не одне життя наших хлопців, то також, я думаю, що це буде доречно. Тому слава Україні, героям слава. Продукти харчування, засоби гігієни, буржуйки, тепловізори, ліки, засоби енергозбереження – зібрали все по запиту земляків сумчан з передової. Кожен воює на своєму фронті і все заради перемоги. А я впевнений, що перемога нашої країни буде і будуть ще там у себе в Росії ховатися по підвалах від наших ракет. Нехай це звучить жорстко, нехай це звучить якось огидно, але ще раз кажу, сьогодні вся наша країна змушена бути морально захопленою їхньою навалою, не по військовим правилам. Військові воюють з військовими, а вони воюють з людьми, з нами, з мирними людьми, з людьми України. Це неприпустимо. Я впевнений, що світова спільнота наразі надасть нам максимально зброї, засобів повітряної оборони, і ми зможемо не тільки захищатися, але відстояти свої права, права на мир, права на вільну, незалежну Україну. За кілька тижнів на передову для цього ж формування відправлять ще 3 авто, а згодом і реанімобіль.